Сьогодні у Луганську місцевий активіст Михайло Пащук відкусив охоронцю фалангу пальця. І все через те, що йому не дали виступити на сесії з питанням про закриття ринку біля стадіону «Авангард». Депутати Луганської міськради проголосували за те, щоб вивести із зали засідання правозахисника Пащука, який зайняв трибуну і став пояснювати свою позицію, заважаючи продовжувати сесію секретарю міськради Олександру Філіпському. До зали викликали охоронця, однак він не зміг упоратися з активістом. У результаті між ними сталася бійка, у якій Пащук намагався вкусити охоронця. Потім у супровіді співробітників міліції порушника доправили у відділення для давання свідчень.